Слава Україні! Конденсаторна підривна машинка КПМ-1А У1. Візуально вона дуже схожа на КПМ-3. Тільки трохи менші має габарити та зверху трохи відрізняється. Аналогічно, як і КПМ-3, дана машинка енергонезалежна. В ній є динамо-машина, яка генерує струм, який заряджає конденсатор. У1 у назві аналогічно означає, що вона призначена для використання у помірному кліматі. Дана машинка важить 1,7 кг. З футляром ось цим ця машинка важить 2,6 кг. Номінальна напруга на конденсаторі 1500 вольт. При вимірюванні в мене вийшло 1550 вольт. Я використовував щуп з дільником X200, але у програмі осцилографа у мене є тільки X100. Тому значення на осцилограмі потрібно помножити удвічі. Ця машинка може прокачати 350 Ом опору. Послідовно можна підключити 100 електродетонаторів. Паралельно 5. Ємність конденсатора 2 мікрофаради. Зверху є дві затискні клеми. Тут фіксатор для ручки ключа, одна лампочка, кришка з різьбою, під якою гніздо для можливості підключення двох підривних машинок. Збоку розташована кнопка для підриву та шторка, відтягнувши яку відкривається гніздо для ключа. На задній стороні інструкція. Машинка візуально дуже схожа на КПМ-3. А ще їхні ключі взаємозамінні. Ви можете використовувати ключ від КПМ-3 з машинкою КПМ-1 і навпаки. Ключ від КПМ-1 до КПМ-3. Але головне їх не загубити. У футлярі підривної машинки КПМ-1 у нижній частині був запасний ключик. Але його теж важливо не загубити. Ну, бажано. Аналогічно, як і у КПМ-3, коли ви вставили у машинку ключ, та обертайте обов'язково за годинниковою стрілкою, динамо-машина генерує струм, який проходить через підвищуючий трансформатор та випрямляч. Та, відповідно, він заряджає конденсатор. Коли на конденсаторі буде напруга у 1500 вольт, ось ця лампочка засвітиться, інформуючи про готовність до підриву. Аналогічно, як і у КПМ-3, для здійснення підриву потрібно натиснути на ось цю кнопку, не виймаючи ось цю ручку ключ. Підрив потрібно здійснювати, коли ця лампочка буде добряче світитись. Коли вона буде стабільно, добре світитись. Коли ви перестали крутити цю ручку, конденсатор буде розімкнений від заряджаючого блоку, але струм на ньому все ще буде. Якщо натиснути на кнопку підриву, конденсатор розрядиться у мережу. Коли ця ручка буде вийнята та закриється оця шторка, на конденсатор буде замкнений баластний резистор, та він його розрядить. Детальніше це я показав у відео про КПМ-3.
Посилання на нього буде у описі. Підключаємо дроти до КПМ-1. Дістаємо ключ, відсуваємо шторку, ставили ключ та інтенсивно крутимо, поки не засвітиться лампочка. Підрив. Через ось це гніздо спеціальним кабелем можна підключити дві підривні машинки КПМ-1, цим самим збільшивши ємність конденсатора, через що максимальний робочий опір буде збільшений до 700 Ом, та максимальна кількість електродетонаторів, підключених послідовно, збільшиться до 200 штук. Параметри паралельної електровибухової мережі будуть незмінні, тому що струм не зміниться. Ручки мають бути вставлені у гнізда у двох підривних машинок, але крутити ручку потрібно лише у одній. Зручніше буде, якщо ви це будете робити на тій, до клем якої будуть підключені магістральні дроти. Якщо вийшло так, що у вас немає одного ключа, наприклад, на одній підривній машинці, ви просто можете зафіксувати цю шторку ось так у відкритому положенні. І це спрацює. Кнопка підриву має бути натиснута тільки на одній машинці, на тій, до якої підключені магістральні дроти. До комплекту підривної машинки КПМ-1 входить ось такий блок для перевірки. Для перевірки потрібно підключити ось цей блок або через кабель сюди, або за допомогою ось таких відкидних контактів. Контакти вставляємо у гвинтові затискачі та затискаємо. Далі заряджаємо конденсатор підривної машинки протягом 10 секунд та затискаємо кнопку підриву. На блоці перевірки мають загорітися дві лампочки, після чого одна має погаснути, а інша має світитися ще приблизно 30 секунд. Якщо час, в який вона буде світитись, буде відповідати 30 секундам орієнтовно, отже, машинка робоча та готова до використання. Так. Вставляю ключ. В деяких школах говорять, що цю шторку можна відсувати самим ключем, ось так тиснучи на цю її частину. Так, це робити можна, це трошки зручніше, менше рухів, не потрібно окремо відсувати шторку, але мені банально шкода її цю машинку подряпати. Тому я буду обережно. Так, ставлю ключ, заряджаємо 10 секунд. Реакції немає. Там вроді лампочка ось ця коротко блимає, на тому все. Так, спробую ще раз.
Якось ось так. Щось у ній не так, ймовірно. Можливо, в блоці перевірки. Не скажу. Конкретно ця підривна машинка при опорі у 480 Ом видає силу імпульсу у 4,13 мілісекунди помножених на ампер у квадраті, чого достатньо для ініціювання електродетонатора ЕДП. А детальніше про електродетонатори та електричний підрив, вимірювальні прилади та силу імпульсу ви можете подивитись у моєму відео про електричні засоби підриву. Посилання буде також у описі. І ця підривна машинка виготовлена у Харкові. Саме цей екземпляр у 1974 році. Підписуйтесь на канал, далі я покажу вам ще якісь підривні машинки.